Єдиний в області повноцінний протитуберкульозний диспансер, що в Геронимівці відремонтують. Зокрема, облагородять дитяче відділення, закуплять обладнання та під євро облаштують приміщення. Кошти на це виділили з обласного бюджету. В яких умовах нині лікуються діти та що спонукало до фінансування, Яна Федоровська дізнавалася. Півторарічний Денис уже грається та вільно рухається. Та кілька місяців тому, кажуть медики, був на межі життя і смерті. Майже з того світу його витягли у обласному протитуберкульозному диспансері. Тепер попереду ще мінімум рік реабілітації. Далі з ним будемо займатися, дивитися, наблюдати, вести і піднімати. Нині у дитячому відділенні виходжують 23 пацієнтів. Поки медики рятують життя, волонтери роблять його більш кольоровим. Радощів у цю ігрову кімнату додавала Іванна спільно з іншими небайдужими. Малюнки, говорить, обрали діти, а вже дорослі втілювали у життя. Ось цей слоник і жираф мені найбільше подобається в цьому малюнку. У середньому лікування однієї дитини затягується на декілька місяців, а для малих, каже Іванна, це чимало. Це її дитинство, і воно повинно бути яскравим, кольоровим, насиченим, і щоб дитина радісно переживала цей момент лікування. Намагалися не вибирати агресивні кольори, тому що щоб вони не викликали роздратованість у дітей, тому що вони кожен день тут граються, навчаються, і щоб вони були сприятливі. Не лише для краси, а й для зручності. Завідувач відділення Світлана показує оновлену кімнату. Сейчас палаті шкафи, всі з дверцями. Буквально півгода назад тут були шкафи без дверей. От тумбочки були поломані, кроваті були старі. Жінка говорить, перші меблі лікарня закупила на виділені декілька місяців тому гроші з обласного бюджету. Ще на них замінили вікна та провели косметичний ремонт. Тепер чекають на капітальний. Проблемы с сантехникой очень большие, потому что сколько краны не меняем, дети, к сожалению, есть дети, и они ломаются. Тим паче, каже головний лікар, для хворих на туберкульоз такий заклад стаціонарного типу – єдиний на всю область. Тому сучасні умови не забаганка, а потреба. Своєчасно виявляє, своєчасно діагностує, своєчасно назначає лікування і лікуємо. Лікуємо хворих туберкульозом всіх форм. Хочу сказати, всіх форм. Бо є таке людей поняття, що якщо туберкульоз, це обов'язково тільки легень. Ні. Всі органи, які в людини є, він всіх може пережити. Задовольнити нужди дітей з туберкульозом приїхали й обласні владці. В відділенні, так? Ви нормально? Мене як звати? Мене Юрій Олегович звати. Юрій Олегович. Косметичний ремонт провели з півроку тому. Діти ж у середньому тут лікуються більше 9 місяців. Тому як було і стало, порівнюють із власного досвіду. Для них ще й ігровий майданчик облаштували. За це малі віддячують любов'ю. Потім владці прямують на оглядини приміщень та вислуховують про потреби медиків. Вже тоді їх ощасливлюють. 500 тисяч із обласного бюджету підуть на капітальні роботи дитячого відділення. Інші поки на черзі. Зараз стоїть питання про наповнення книжного фонду, створення відповідного класу для навчання. І, безумовно, є маніпуляційний кабінет, сантехніка і тому подібне. Ще для 13 районів області закуплять флюорографи. Їх придбають за рахунок державної програми регіонального розвитку. Аби, уточнюють владці, зменшити кількість хворих із передсмертним станом через пізнє діагностування туберкульозу. Саме таким до диспансеру привезли маленького Дениса. Яна Федоровська, Сергій Косенко, Віка новини.